Всім вітання! Можливо, хтось не знає, але три топових біржі запустили свої тапалки. Це в нас такі біржі як Binance, OKX і Bybit. Зараз ми подивимося на тапалку від біржі Binance, що вони тут такого зробили, як в неї грати. І хтось подивиться і рішить собі, чи він буде в неї залітати, чи лишить і не буде нічого робити. Хоча я би рекомендував тапалки від бірж не пропускати, бо я думаю, як не крути, але біржа по-любому завісить свою монету від тапалки. Так що давайте дивитися, що нам тут буде потрібно робити. Ось так нас виглядає додаток. У мене вже нафармив 17 тисяч поінтів. Все, що тут є, це грати в ігру, таблиця лідерів. Є завдання, які ви можете виконати, також отримати за них монетки, і от можна на Binance можна прив'язати свій аккаунт Binance і також отримати 10 тисяч монет зразу. Потім є друзі, яких можна запрошувати, за друзями також будемо получати зароблені монети від їхньої комісії. І є отут у нас біржа Binance, під яку нам потрібно буде підключитись потім. Так що давайте переходимо в ігру. Нічого такого більше немає, як в інших, там якісь щоденні реварди за вхід, нічого немає, тільки ігра. Зайшли, маємо 6 проб зіграти в ігру і все. Нажимаємо грати в гру, що нам потрібно робити? Нам потрібно таким чувачком, спицею, якщо може десь колись бачили, в магазинах були такі штучки, де можна було ігрушки витягувати. Тут таке же саме, тільки тут ми ловимо кружечки з монетами там виходить. Чим більший круг, тим більше нам монет дадуть. На жаль, бачите, якщо ви попадаєте на оту куту як луна, мінус 20 монет отримали. Забрали ось цю. Плюс 50 монет. Тому я рекомендую, якщо тут оці, так як камінці чорні є спереді, їх забрати в першу очередь, у вас хоча б мінус не буде ніяк йти. Ви їх забрали і все, а потім вже забирати остальні. Нам дається там 30 секунд і ми можемо ними якраз забирати. От зараз в мене було 50, бачите, не встигаю, воно не забирає. Заробив 50 монет. Так, граємо п'яту спробу. Точно не п'яту, а другу, а є 6 спроб. Забрали 50 монет. Забрали. Надіюсь, вони ще щось тут докрутять, щось дороблять, щоб було цікавіше, бо оця ігра, я думаю, вона скоро надоїть всім, бо це потрібно витрачати час на це. Надіюсь, вони ще щось доб'ють якісь такі реварди, що можна буде за щось брати, якісь буде більше підписок, що просто зайшов, підписався, забрав якусь кількість монет та і все. Так що, ось така ігра. Нічого складного нема, тому не рекомендую її пропускати. Зайшли, там раз, два, три рази зіграли, маєте якісь монетки, забрали і все. Виходимо назад. Все. Дякую всім за увагу. Надіюсь, відео вам сподобалося. Тому силочку на даний проект залишу внизу в коментарях. Також залишу внизу під відео, кому де буде легше знайти. Все, всім пока.